Радий представити наших чарівних ранкових гостей, координатора дитячих програм Тетяну Тупаєву та викладача розвиваючих програм Ольгу Кушнирик. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. Отже, друзі, сьогодні ми говоримо про таке свято, як Ханука. В першу чергу хотілося б, мабуть, дізнатися його історію, тому що багато легенд різноманітних про ті легендарні 8 свічок, які зараз запалюють, ті 8 днів, коли горіла свічка. Більш детально хотілося б, мабуть, почути і мені, і телеглядачам, які, можливо, ніколи про це свято більш детально і не чули. Спасибо. Сегодня, в этот зимний день, евреи всего мира начинают отмечать первый день Хануки. После захода солнца мы зажигаем первую свечу, и каждый день в течение 8 дней мы зажигаем по одной свече. Мы начинаем зажигать, первая свеча идет центральная, она называется шамаш, вспомогательная. Вот, и если со стороны телезрителей мы зажигаем первую свечу, вот такую, с этой стороны, и продолжаем по одной свече зажигать каждый день после захода солнца. До речі, якщо говорити про ці свічки, в інтернеті ще знайшов інформацію, що традиційно це має бути 7 підсвічників, а в цій ханукальній підсвічник саме 8. Да, ханукія, конечно же, это мы, зажигая свечи, мы вспоминаем то чудо, которое произошло много лет назад, более 2000 лет, когда евреи победили греческое войско, вот, и войдя в храм, они увидели, что все масло было сквернено, и лишь один кувшинчик с маслом был запечатан, как положено, первосвященниками, и они его вскрыли и освещали храм этим маслом 8 дней. И вот в памяти... Хоча мало вистачити на один лише. Безусловно, да. И вот такое чудо и произошло. Поэтому и праздник называется вот «Чудо». Вот, в пам'ять тих днях. До речі, якщо говорити про це свято дива, то насправді, скажімо так, багато уваги все ж таки звертаються на дітей. Тому що саме, мабуть, головне покликання – це, щоб діти з самого дитинства вірили в те, що диво все ж таки існує на цій землі. Тому що підростуть і потім зрозуміють, скільки ще поганого всього є. Тому поки маленькі, нехай вірять у диво, ну, можливо, збережуть це надовго. Якщо говорити про якісь символи, окрім ось цього традиційного, скажімо так, да, підсвічника, що ще обов'язково має бути в ці дні святкування? Ханукія, ми вже сказали. Ханукія, кстати, може бути ще от така. Тобто варіацій може бути багато. До речі, на соборній щорічно також запалюється по одній свічці кожного вечора. Тому можете звернути увагу. Якщо ніхто ніколи не звертав увагу, то підніміть голову трохи вище, коли будете знаходитися поруч із Макдональдсом. Подивіться, як воно гарно насправді. Отже, якщо говорити про символи, які вони мають бути і що вони означають? Ну, о главном, Ханука, Гелт, еще говорят, праздники, это когда деткам принято дарить денежку, вот, часть этих денежек они должны пожертвовать и часть потратить на свое усмотрение. Также еще есть вот такие вот сививоны, это такой волчок, вот, и на каждой стороне написаны буквы иврита, что означает, ну, если мы с вами сегодня были в Израиле, то, переведя все слова, оно звучало «Чудо случилось здесь». Так как мы находимся на Украине, вот, не в Израиле, мы переводим эти слова как «чудо случилось там». Вот. Але будемо сподіватися, що коли все ж таки крутиться, то диво і в нас також буде поруч. Тому найголовніше вірити. Конечно же, еще традиционное блюдо – это пончики или субганиот. Вот, и латкис, но к нам они уже пришли как драники. Вот, і це те, що жариться в великому кількості масла. Я пропоную сьогодні ще, оскільки обіцяли, що якщо малеча є поруч із вами, якщо не в дитячому садку і не в школі, а сьогодні такий день, коли залишилися вдома, то сьогодні ми ще зробимо невеличкий сувенір для цього свята. Це ось таку вітальну листівку, так, що для неї потрібно. Ну і я пропоную все ж таки зробити, доробити. Да, это вот наши детки сделали вот такую вот открыточку. Вот, своими ручками. Знову ж таки, бачимо з тими надписами, які ми бачили тільки. Да, на савивончики, которые есть. И мы с вами будем сейчас делать вот, украшать ее уже внутри. Якщо говоримо взагалі про заготовку, тому що наші телеглядачі вже бачать, вже готове, що нам для цього потрібно і як її правильно зробити? Вот, нам нужен такой кувшинчик, вот, который мы будем клеить. Тобто сьогодні вчиться робити, да. Дивіться на домашні. Наші пончики, вот эта тарелочка, здесь пончики, это мы тоже все будем приклеивать. И, естественно, савивончик. Вот только две стороны, потому что у нас видно всего лишь с двух сторон.
Як-то так. Я дивлюся, що це не вклеюється, а вирізається. Тобто, друзі, ви якщо то вирізайте і вигинайте всередину. Да. Ось у вас виріб, ось така вот, штука. У нас є клей совой, принесли. Тобто все готово. І так, пропоную що, розпочинати робити, паралельно все ж таки ще говорити про святкування. Сьогодні плануються якісь уже заходи, і впродовж цих 8 днів, як я розумію, з дітьми у вас також будуть різні святкування, скажімо так, розважальні ігри, програми, тому що цим і славиться ваш центр, що постійно для дітей організовує якусь роботу. Ну, у нас от в четверг будет мероприятие, посвящено Хануке для наших пожилых волонтеров. Угу. Мы их будем поздравлять. Вот. У нас так, будет концертная программа. Так, короче, я правильно могу подклеивать, да, так? Да, да. У нас будет концертная программа. А вот. Также мы даем им подарочки и сами наши волонтеры. У нас есть просто волонтерский центр, угу. Миколаев Волонтер Комьюнити, который входит в международную сеть Волонтер Комьюнити FSU. Вот, в странах бывшего Советского Союза. До речі, я так розумію, що і малеча теж. Да. У нас волонтеры, они вот с трех, наверное, лет и до просто. Це можна тут, мабуть, так? Вот. Угу. И мы вот с ними будем ходить к пожилым людям, которые одинокие пожилые люди, которые не могут... Я пам'ятаю, до речі, могут, цю акцію минулого року, коли... Да, было такое. Тобто вот. Це щорічна ініціатива така? Да, мы стараемся посещать таких людей одиноких очень часто. Мы о них не забываем, и на каждый еврейский какой-то праздник мы к ним приходим, дарим какие-то подарочки, наши дети готовят какие-то подделки. Вот. На Хануку вот сейчас мы понесем вот такие вот открыточки. Угу. Порадуем их. Тобто ми частково теж долучилися до цього руху. Так, да, угу. Да. Так, тоді вот. До волонтерського діла. Не сачкую, роблю добре. Так, є. Сьогодні. Так, бачите, як наче в школу ходив. От так. Ось так все легко зробити. Ну, я думаю, друзі, у вас є можливість сьогодні також зробити щось аналогічне, спробувати. Якщо треба, то без проблем ще вам покажемо з іншого боку, як це все зробити. Вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Вас, звичайно ж, зі святом, ваш малечу також. Ну, найголовніше про те, щоб диво було у кожного із нас. Ну, і найголовніше, друзі, віримо у нього, тому що із вірою все буде.